Ми були разом у дуже непростий, найбільш непевний час. Пам'ятаєте, безлюдні вулиці, порожня площа. Налякані гнітючими новинами, ми тримали контакт, хоч і через екрани, але щодня. Це важливо було тоді. Зараз я, Василь Кіш, прошу підтримати нашу виноградівську команду «За майбутнє». Щоб ми і далі могли бути разом, щоб ви наступні 5 років мали людей, кому зможете довіряти. Підтримай «За майбутнє» у виноградівську громаду, район і область. Василь Кіш, «За майбутнє».